На одному з ринків Одеси поліція запобігла замовному вбивству бізнесмена. За даними слідства, одесит намагався прибрати свого конкурента шляхом вбивства. Чоловік звернувся по допомогу до кримінального авторитета, який зараз перебуває у місцях позбавлення волі. Той, у свою чергу, завдяки зв'язкам, знайшов кілера, який і мав виконати усю брудну роботу. Життя підприємця-злочинця оцінили у 100 тисяч гривень. Зв'язувався з людьми, щоб вирішити вопрос. Рішити вопрос з ким? С бывшим человеком, с которым мы работаем. Вы какие-либо деньги платили за это? Деньги передавали. Під час обшуків у помешканнях злочинців правоохоронці вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі, чорнові записи та одяг. В ході поліцейської спецоперації всі причетні особи до вказаного злочину затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.